Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Можливо все. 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 Life. Прагне кращого. Повно щомісяця. Life. Прагне кращого. Life. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Life. Номер один для смартфонів. Life 3G+. Номер один для смартфонів. LifeCell. Підключай майбутнє. LifeCell. Підключай майбутнє.